Привіт усім глядачам громадського Волинь. Це програма Муз Реверс. І сьогодні ми поспілкуємося з місцевою командою. Це хлопці з Луцька, гурт One Light Inside. Сьогодні у вас був великий сольний концерт. Розкажіть про ваші враження та емоції, чи виправдав взагалі концерт очікування ваші? Ми дуже раді, що прийшло стільки молоді нашого міста. І, можливо, були якісь технічні нюанси, але в цілому концерт дуже вдався. Ну, а вам як хлопцям? Так, дуже здивовані. Це було гарно. А ви чути? Задоволені концерт? Так, так. Публіка сподобалася? Так. Всі були активні такі. А як, до речі, публіка? Вам більше подобається місцева, ваша рідна луцька публіка чи в інших містах? Ми майже не грали в Луцьку. Так. Да. Не знаю, кожне місто має свій особливий якийсь контингент, певно, і в кожному місті всі особливі по-своєму. Але в нас було багато людей, і ми дуже цьому раді. Ну, а в інших містах як публіка сприймає? Ну, я сьогодні помітила, на концерті дуже багато людей танцювало, відривалися під вашу музику, тобто їм подобалося. В інших містах так само приходять ваші виступи? Ну, так само, так, певно, так само, тільки один раз у нас був такий концерт в Польщі, там, де ми грали, не бачили, хто там, і ніхто не відривався. Але коли включили світло, ми зрозуміли, що контингент, хто був там, від 60 років. І на диво, що весь наш мерч, блокноти, кружки, диски купили саме там найбільше взагалі за всю історію. В яких країнах взагалі бували? Були в Австрії, в Польщі, Чехії, в Білорусі. Якість концертних майданчиків, наскільки відрізняється в нас, в Україні і за кордоном? Ну, по-різному буває, реально по-різному буває. Буває і в Європі не дуже класні клуби є, але є. Але є краще, ніж наш Луцьку. Да. У нас і в Україні є клуби класні. Класні де, місця, де виступати, але їх не так багато. Ну, які можуть виконати райдер якийсь там, щоб було класно. У нас мало клубів. Там більше площадок для того, щоб виступати. Ще у нас така проблема. Ми використовуємо в піснях плейбек, і ну, в Європі це більш відомо. Да, це якісь там фонове якісь звучання, там дабстепи, може якісь. А в Україні це менш відомо, і ми стикаємося з такою, мабуть, найбільшою проблемою, що не знають, як в Україні підключити плейбек. А важко підключається? Ні, два шнура. Нам дуже часто така нагода давалося вчити звукооператорів і тих, хто там налаштовує звук, як підключати таку новітню технологію, як плейбек. Тобто ми з Європи привезли, мабуть, в Україну. Ну, от бачите, мало того, що ви розвиваєте свою музику, ви, виходить, розвиваєте ще якісь технічні моменти. Напевно. Так. А розкажіть ще трошки про фінансування гурту. Я дивлюсь, у вас просто купа апаратури, у вас костюми, стиль, там все. Де ви берете на це все гроші? Ну, стиль, секонд-хенд. Ну, а що, серйозно, за скільки ти купив цю штуку? Десь 3-4. За... А його жінка на гумі купила за 3-4 гривні, що ночнушка, а вийшло стилічний образ. Дуже стильний. Да, штани за 5 гривень, в мене тут дірка взагалі. Так що, да. Ну, їде за 5 гривень. Да, так, з фінансуванням в нас туго, як то кажучи. Да, добре, що... Хто вас не фінансує? Хто нас не фінансує, всі.
Хто нас не фінансує, так? Самі. Ну, по суті, так, по суті, так. Є в нас там одненький спонсор, який дає нам суму в $20 в місяць і все на тому. Але цього вистачає буквально, щоб поїхати і поїсти. І то не вистачає поїсти. Це ж теж коштує гроші. Так, збираємо самі, по суті, помаленьку, помаленьку. Добре, що в нас є Марков Рекордс. Та зробіть логотип його. Класний чувак, який нам безкоштовно все робить, тому що ми з ним дружимо. Ви заробляєте гроші з своєю музикою? Вдається вже заробляти? Як який концерт? Ну, але взагалі на фінансування гурту трошки вистачає? Ні. Не вистачає? Ні. Тобто ви якісь інші кошти берете, десь заробляєте в інших місцях, да, і вкладаєте в музику? А те, що ми плануємо з нашими амбіціями, не вистачає. Да. Угу. От ви молодий гурт, недавно існуєте як колектив. А що ви робите для того, щоб популяризувати вашу музику і зробити її більш якісною і більш кращою? Для поширення нашої музики ми знайшли таких класних людей, як Creative Crew. Це така команда, яку ми зібрали з нашого міста. І ми допомагаємо в чомусь їм, вони допомагають чомусь нам. Якщо ти хочеш стати частиною команди Creative Crew, знайди мене в ВК і напиши, я хочу стати частиною команди Creative Crew. Creative Crew! Це реклама. Да. А Creative Crew просто, тому що ми. То ми. Розкажіть ще трошки про менеджмент. Наскільки важливою є робота менеджера саме в вашому гурті? У нас є менеджер Таня Яцишина. Таня Яцишина. Вона нам багато що допомагає, купляє нам квитки, кормить, возить, домовляється за якісь концерти, але навіть ці площадки, які знайти, то стараємося максимально все від себе допомагати. Тобто ви разом працюєте? Так. Як один механізм? Угу. А тексти ваші здебільшого англійською мовою? Я чула тільки одну російську мову, угу, пісні, українських взагалі вас немає. Угу. А чому пишете англійською? Ви орієнтуєтесь більше на Європу чи просто відчуваєте, що англійською? На початку створення ми подумали, яким ми гуртом хочемо стати. Да? І взяли планку світовий гурт. Для того, щоб бути світовим гуртом, англійські тексти. Все логічно. Ну так, да, в принципі. А от ви підтримуєте здоровий спосіб життя, не курите, не п'єте. Це правда? Я знайшла просто таку інформацію про вас. Добре, а ви пропагуєте це в своїх текстах? Ну, ще не пропагуєте, але закликаємо далі. Ще поки не цей. А що ще ви пропагуєте музикою своєю? Ми закликаємо нашу молодь, да, вчиняти правильно. І ми думаємо, що неправильно робити аборти, ми думаємо, що неправильно займатися сексом до весілля, ми думаємо, що неправильно курити, і пити, і вживати наркотики. І через те, що ми християни. Якщо прочитати, да, Біблію, то ми бачимо багато відповідей на багато питань, хоч, здається, дуже стара книжечка. Але якщо це зараз вивести на новий лад, нічого не міняється. Світ так само йде, все так само, просто, можливо, одяг помінявся чи ще щось. А, так, да. Ну, наше життя наповнене трошки іншим сенсом, ніж, можливо, просто люди, які там не знають того, що ми знаємо. Ми це максимально стараємося поширити між людей. Ви орієнтуєтесь на якийсь гурт взагалі в своїй творчості? Ну, ми полюбляємо слухати такі гурти, як Bring Me the Horizon, 30 Seconds to Mars, Linkin Park. Linkin Park, да, таких слухати нової. For Today. For Today. Before the Eyes. Sleeping Giant. Ну, взагалі, може, не знаю, що... Аскін Александрія. Кожен з вас має якихось таких своїх не кумирів, а таких, ніби, особистостей, яких, да, яких ми стараємося рівнятися. Да, там, в мене є свої улюблені барабанщики, там, з якими я слідкую, стараюся щось з них там взяти, слово-слово візьму. Джой Джордісон? Ні. Хто то? Я не Джой Джордісон. Лев Меглер, Тоні Ройстер, більш таких люблю, таких, що заслужили то звання класних барабанщиків. Да? І кожен з нас, може, якийсь має музикант. А той не заслужив, так? Ні. Але щоб так, щоб ми там всі з якимось дуже, можна сказати, молодіжним сленгом сохнем, то я не знаю, мабуть, немає аж так. Я просто так сохну. Всихаюся. Справляйся. Достатньо води. Ну і наостанок розкажіть, що для вас є музика? Десь в контакті текстовка була, ні? Ні, да. Музика – це для нас спосіб поширити наш світогляд. І донести, напевно, якісь моральні і життєві правильні цінності. І принципи. Бо що? Да. Для вас? Так само. Поддержуй. Ми як одна команда. Можемо сценками доносити.
Якщо не музика, будемо сценки ставити, будемо співати, поети, будемо все робити. До речі, ви маєте музичну освіту? Рома грав на бандурі колись. Як вважаєте, чи важливо взагалі мати музичну освіту? Чи потрібно це для того, щоб розвивати гурт і для того, щоб популяризувати свій гурт? Як сказав вокаліст Океану Ельзи, що люди платять багато грошей, вчаться в музичних школах, вчаться у якихось викладачів для того, щоб заспівати пісню тої людини, яка ніколи не вчилась. Ну, для того, щоб розвивати свій гурт, да, треба перш за все мати мрію, і друге за все поставити собі принцип, ніби я все, я в гурті, я хочу мати майбутнє з ним, я його розвиваю. І не обов'язково мати музичну освіту. Часом навіть музична освіта нас обмежує. Просто головне мати в собі дисципліну кожен день там, за своїм інструментом, да, там, вокал. Головне просто мати в собі такий стержень і займатися кожен день. Я зараз в Ютубі, в соцмережах, взагалі дуже багато різних уроків. І є багато прикладів самоучок, які дійшли до великого рівня, до світового рівня. Да? І, ну, головне просто, мені кажеться, мати віру і дисциплінувати себе, тому що музика – це певним чином спорт. Насправді це потребує дуже багато часу. І щоб зробити такий концерт, це треба місяць відпахати день в день. І роки треба. Навіть роки. Ну, іменно підготовку до концерту. А роки для того, щоб там десь, не знаю, от років 5 назад, в моєму випадку, сісти за барабани, взяти палички і почати кожен день грати, щоб зараз дійти до рівня такого, щоб виступити перед людьми. Які плани в гурту? Ви будете випускати альбом? Будете десь, можливо, їхати в тур? Да, чекати фанатам? Плануємо тур зараз на осінь. Австрія, Польща, Чехія, Швеція. Записали зараз акустичний альбом, гіпішку на 5 пісень. Тут теж десь плануємо скоро його випустити. Ну і шукаємо фінансування для того, щоб записати повноцінний. Ну а літом чекайте нас на фестивалях України. Це була програма Muz Reverse та гурт One Light Inside. До зустрічі!